Я рад нашей встрече в такой компании, потому что работа Национальной гвардии Калифорнии, Национальной гвардии Украины уже длится длительное время, и это прекрасный пример. Я благодарю вас за системную работу и за ту помощь, которую вы оказываете, в том числе за те ресурсы, которые вы выделяете на этот проект. Для нас Национальная гвардия наша – это отдельный, крайне важный проект в составе министерства. Мне очень важна компонента вашего опыта, который есть у вас по работе в Калифорнии. Не только в контексте функций, которые у нас в нашем законе записаны для Национальной гвардии Украины, но и в части опыта, касающейся вашей работы по взаимодействию с пограничными службами и службой чрезвычайных ситуаций. Наше партнерство з Національною гвардією України ще не було ніколи таким міцним, як зараз. Ми сподіваємося на продовження нашого партнерства. І ми хочемо зосередитися на тих напрямках, на тих галузях, які є пріоритетними. Така пропозиція, вона нам дозволить розширити наше співробітництво, особливо із прикордонниками. Наше співробітництво з прикордонниками відновилося минулого року, а із службою з надзвичайних ситуацій, воно вже триває певний час. І я вважаю, що буде доцільним започаткувати неформальне партнерство між Каліфорнійською службою у справах надзвичайних ситуацій і вашими органами, які відповідають за управління діями у випадку надзвичайних ситуацій. Хотів би подякувати в присутності міністра командуючого Національної гвардії штата Каліфорнія і всієї його команди за плідну підтримку Національної гвардії України в обличчі уряду, керівництва штату, а також у нас в Україні в обличчі проведення засідання об'єднаних штабів багатофункціональних.